А це в якій годині страйк почався тут? П'ятій. П'ятій? Це на стадіоні. Безстроковий чи? Поки що так. А там що, в Рожневі, що було це, закрито, то що тепер? Відкрили, казали, чи ні? Тоже? Молодці люди, я за. Я за, щоб це все перекривали. Щоб результат був від перекривання. І результат був. Перекрити можна. Нічого, подратується, в когось молоко скисне, в когось яєць вилупиться, курчата. Це треба до базару, от базарники поїдуть, а тоді це треба дотримати, до базарників. Це саме найкраще, бізнес, бабки, це саме найкраще. Мільйони, сільська рада, це нічого. Дійсно, молоко в когось скисне.